Всім привіт! Сьогодні в нас нова тема озеленення, і я вам покажу самий простий спосіб розсадки рослинності в Unreal, а саме Foliage Tool. Поїхали! Тепер переходимо до малювання нашим Foliage Painter. Тут йде у нас Selection Mode, минулий раз ми розібрали з вами Landscape, і тепер у нас Shift 3 – це є Foliage. На що воно найбільше схоже? Це як розмальовка якась, я би так сказав. Ми можемо вибирати, ось тут є Drop Foliage Here, тобто сюди треба кинути якесь озеленення. Foliage англійською це озеленення. Я скачав з фабу. Ось є фаб, мегаскани, Plants. Я скачав травичку. Так вона виглядає. Просто кусочки трави різної густини. Є трошки більший кружочок з травою, є трошечки менший і менш густий, і третій такий вущий, яким можна засаджувати, наприклад, дуже якісь вузькі між там бруківкою і так далі. Ось. І що ми робимо? Є два варіанти. Якщо, наприклад, це є вже мегаскани з фабу, ми маємо ще тут разом з ними папочку Foliage Type. Що це таке, я зараз за хвилину розкажу. То ми можемо відразу той Foliage Type сюди перетягнути. А якщо нема такої папочки, наприклад, ви з 3D Max щось собі скинули, тоді ви просто перетягуєте ту геометрію сюди, травички, і воно зараз нічого не запитало, тому що, давайте я продемонструю, я візьму просто якийсь кусок геометрії, якісь меблі, наприклад. Зараз будь-що. Немає значення. Коли я закидаю, ну воно, значить, автоматично створює. Окей. Воно може запитати, типу, що зараз не є створено для того об'єкту. От, наприклад, ви будете закидати травичку, закинули, воно відразу питає, куди зберегти такий файлик. Це називається Foliage Type. Що це таке? Коли ми відкриваємо, ми бачимо тут купу налаштувань. Це є копія, закрию це все. Це є копія налаштувань саме отого малювання, яке ми будемо зараз розсаджувати наші всі рослинки. Ось коли я виділяю ту рослину, яку я закинув, у нас ось тут є всякі налаштування, як ми нею малюємо. І саме ті всі налаштування просто зберігаються ось в тому Foliage Type. І коли ви ні разу ще в вашому файлі не закидали якусь геометрію в цей Foliage Painter, ось сюди, в це вікно, то воно запитає просто, куди зберегти той файл, в якому будуть зберігатися ті всі налаштування того, як ми малюємо нашу траву. От ми закинули по замовчуванню, я вибрав одну. У нас перше це є розмір пензлика, яким ми малюємо. Ось такий. Друге це є плотність. Зараз 0,5, ставимо на 1, стає густіше. Така травичка. І третє це є так само плотність стирання. Тобто, якщо ми щось намалювали, щоб стерти, ми Shift натискаємо і шифтом стираємо. Тепер давайте я для прикладу додам ще іншу траву. Давайте якусь таку зовсім іншу. Було видно різницю. Я думаю, ось ця буде ок. Я закинув, у нас є дві. Дивіться, є дві, і кожна з них має свої налаштування. Зараз ми поговоримо конкретніше про налаштування. Просто я покажу. Бачите, коли я навожу, з'являються галочки біля них. Це значить, що ми зараз будемо малювати двома. От я малюю, і воно 50×50 засаджує два типи травички. От одна така якась салатова, друга така зеленіша. Воно їх засаджує, якось змішує, якось по-своєму зовсім. І дивіться, якщо ми, наприклад, хочемо стерти тільки одну, то ми просто з одної галочку знімаємо, і воно буде стирати тоді тільки ту, на якій стоїть галочка. От я натискаю Shift, починаю стирати, і воно стирає ту тільки більшу, залишається та, з якої ми зняли галочку. І все, ми витерли всі ті решта, і ми бачимо, тут десь одна ще залишилась, бо тут одиничка є. Тут є напис, скільки окремих тих клаптиків трави ви посадили. От зараз тих є 1470, а
тих десь одна ще залишилась. Десь я її не стер. Вон там в кінці. Все, 0. Ось. Так виглядає розсадка. Тепер по налаштуваннях. Наприклад, давайте ми будемо садити тільки ось цей перший. Виділяємо його. Тут у нас показано, який меш у нас виділений, тобто чим ми малюємо. Трошки нижче ми спускаємось. Є. Скільки штук ми розсадимо на 1000 на 1000 юнітів. Що таке юніт, то мені складно сказати. Це не є метр на метр, і це не є 10 метрів на 10 метрів. Тобто це якісь Unreal-івські юніти. Просто загалом виглядає це так. Я завжди клацнув, мало. І, перепрошую, ставлю там більше густину, 500. Клацнув, ніби достатньо, бо зараз ще якось підмішаю і достатньо перекрити буде нам цього. Перекрити поверхню. Плюс, пам'ятайте, що зараз у нас сіра підложка, воно по одному виглядає. Якщо ви ще якусь текстуру трави або землі накладете під, воно буде набагато краще виглядати і не так ті дирочки. Плюс вони реалістичності додають, але якщо вам вже треба прям так засадити плотно-плотно, тоді ставимо, наприклад, там 1000, клацнули і вже маємо такий густіший, зовсім густий газон. Далі в нас є радіус. Радіус – це, якщо ми, наприклад, хочемо розсаджувати дерева і вони мають крону, ми можемо вказати радіус, щоб вони не дуже сильно пересікались. Нам треба, щоб трава пересікалась, тому що це є такий клаптик трави, і нам треба, щоб вона між собою пересікалась, тому стоїть радіус 0. Якщо ми поставимо радіус, наприклад, давайте поставимо 100, і якщо ми клацнемо, ми бачимо, що між ними з'являється місце, тому що від центру до центру воно мінімально 100 сантиметрів може залишити. Я завжди залишаю 0. Простіше зменшити плотність цю density і тим самим зробити менше тих травинок. Чи там дерев, залежно, що ми малюємо. Так, далі Single Instance Mode ми пропускаємо. Є далі в нас прикольна функція. Це є масштаб. Він є, тут можна вибрати окремо масштаб по X, Y і Z. Зараз він вибраний загальний, типу, просто він пропорційно буде збільшувати, зменшувати, і ми можемо вказати рандом. Наприклад, наша травичка буде від 0,8 масштабуватись до 1,2. Дуже велику різницю не треба, але там в межах від 0,8 до 1,2, якщо ми клацнемо, ми відразу бачимо, що трава стає нерівною, тобто десь травички вищі, десь нижчі, і воно розкидує і виглядає набагато краще вже той газон. Але в нас зараз плотність завелика, то може навіть не видно того. Якщо ми гарно засадимо, то буде видно, що якась вища, загалом реалістичніше виглядає, коли ми трошечки зміни в масштабі даємо. Далі у нас є така штука, як Z-offset. Це більше, навіть на цій траві, в принципі, теж можна, тому що вона зроблена з корінцями. Мегасканівські травички вони люблять робити. І так виходить, що в нас ті корінці теж торчать. І ми можемо втопити, наприклад, на різну висоту їх. Наприклад, давайте там від мінус 5 до 0 буде. Просто подивимося, що буде відбуватись. Малюємо. І бачимо, що деяка трава зовсім втопилась, а деяка торчить так, як було. Давайте я видалю те, що я намазюкав. І все-таки поставлю трошки густіше. Якщо, давайте 2 буде. Мінус 5 однаково всі втопимо. Бачимо просто, що трава тепер корінцями вже зовсім в землі, і вона навіть через то стає густіше виглядати, тому що вона не починається з такого зовсім тоненького пучка. Так, галочка Align to Normal. Це більше для дерев, тому що трава, вона, в принципі, по схилах росте і торчить собі в бік, а дерева, якщо ми візьмемо сюди дерево, закинемо, давайте я візьму якесь одне. Є в нас дерево. Якщо я почну малювати деревами, бачите, от 100 густини забагато. Тут можна 2, наприклад, поставити. Я почну малювати на склоні, бачите, що дерево клониться, тому що тут у нас склон. Щоб такого не було, конкретно в дереві ми можемо поставити галочку, забрати, точніше, галочку Align to Normal, і тоді всі дерева на будь-якому склоні все рівно будуть рости вверх. І в такому випадку нам треба його теж втопити трошки, щоб не було ось такої літаючої штуки. Тільки от який мінус саме в цього пейнтера, що от ми зараз втопимо,
наприклад, на 5 см. Мінус 5, мінус 5. Ми не можемо взяти і оновити для всіх вже посаджених це налаштування. Тобто ми мусимо стерти і намалювати по-новому, і тоді вони вже будуть топлені. І то бачу, що замало, треба на 10 см тупити. Ось, і так воно вже краще виглядає і нормально ростуть дерева. Ось, далі у нас average normal пропускаємо. Тут нас це не цікавить. Далі mobility. Краще ставити movable. Тобто це так само, як зі світлами. Вся геометрія в Unreal теж може бути або static, або movable. В нашому випадку краще movable, тоді виключаються певні, під капотом в Unreal певні прорахунки для запеченої геометрії, для запеченого світла. І коли ми ставимо в movable, вони просто виключаються зовсім з прорахунку, і легше буде Unreal. Знову ж таки, якщо ми плануємо робити тільки відео, не паримося. Якщо інтерактив, то тоді ставимо в Movable. Так, далі у нас є Call Distance. Тут ми давайте дерево виключимо, включимо траву. 2 травички я включив. Зробимо їхню густину побільшу. І давайте я масштаб різний зроблю, так, щоб було цікавіше. Виділяю їх 2, галочка на них стоїть на дереві ні. І збільшу пензлик і засаджу, зараз трошки підвисне, засаджу поле трави. Зараз воно подумає. Є в нас багато-багато трави. Не дивимося на те, що вона там пересікається, тут справа не в тому. І дивіться, зараз, коли ми натиснемо play, ніби ми граємо нашу гру, ми бачимо, що у нас трава йде до горизонту. Далеко-далеко-далеко. В інтерактиві нам це буде трошки напряжно, воно може нам грузити систему. І, в принципі, на таких далеких відстанях текстура може доволі добре замінити нам травичку. Для цього є якраз Call Distance. Що вона робить? Вона дозволяє на певній відстані виключати малювання нашої геометрії. І, наприклад, ми поставимо 10 тисяч і бачимо, що на відстані 10 тисяч це воно що, 100 метрів вийде. На відстані 100 метрів від персонажа в нас зникає трава. І ми рухаємось вперед, і вона ту відстань посуває, і вона починає перед нами малюватись. Просто малюється на відстані 100 метрів в будь-яку сторону навколо персонажа. Тут ми просто вже край, де ми малювали. Тобто, і от я віддаляюсь в небо, і вона просто зникає. І в залежності від вашого проекту, наприклад, якщо це міська забудова, і у вас навколо багато будинків, і ви навіть не будете так далеко бачити, то цифру можна конкретно зменшувати, там, до 3000, наприклад. І десь в дворику того буде достатньо, тому що у вас там вже далі кут будинку, якісь там заборчики, ще якесь інше озеленення, і того просто не буде видно. І цього буде цілком достатньо. Тобто ви будете ходити по травичці, деталізованій, гарній і густій, але вона вам не сильно буде грузити комп. Це один з варіантів, як по замовчуванню, якщо стоїть 0,0, обмеження виключені. Ви потім саму геометрію і матеріали можете міняти в будь-який момент. Тобто зараз ви задаєте тільки, якщо це мегасканівська, вона вже заанімована. Ось, а якщо ви свою закидаєте, то ви можете потім робити з тою геометрією що завгодно, тільки просто вона пам'ятає, має ось цей зв'язок. Як бачите, ми коли виділяємо тут об'єкт, тут є геометрія, якою ми малюємо. Ми, в принципі, зараз можемо взяти і замінити її. Давайте я візьму, наприклад, в мене є маки. Я просто візьму ту траву, заміню на іншу. І воно візьме всі налаштування і розмальовку, яку ми з вами малювали, але просто візьме іншу геометрію для цього. І от з макове поле вийшло. Замість травички вийшли маки. От можна 1 поставити, і буде трошки не так густо. Тобто самі маніпуляції з геометрією, з матеріалами ви можете робити і пізніше, там щось підганяти, може там відкрити ту геометрію знов в 3D Max, реімпорт зробите. Але саму цю розсадку, це розмалювання, воно запам'ятає, і в будь-який момент ви можете замінити геометрію при потребі. І матеріали точно. Так, давайте я поверну травичку. Ось.
Так, це у нас що? Це у нас був call distance. Так, movable. Пам'ятаємо. Ага, ось. Ну, галочка Cast Shadows, це зрозуміло. Це відкидання тіней. Зараз я пензлик зменшу, бо через нього нічого не бачу. Так, зараз, коли ми подивимося, секунду, я підлечу десь до краю. Ми бачимо, що кожна травинка відкидає свою тінь. І якщо ми будемо наше сонце крутити, ми бачимо, що тінь реагує на то все діло, і все відбувається в реальному часі. Ну, тобто йому трохи складно, але він стягує це зробити. Ось. І далі у нас є можливість взагалі виключити тіні. Ну, тобто, якщо підкрутити матеріал, зробити темнішим, на якісь задні фони цілком трава без тіней може підійти. Це якщо вже прям жорстка оптимізація починається для якоїсь віртуальної реальності, то має місце бути, типу, травичка без тіней. Або робиться там, що там, ну, про це пізніше. Заміняють просто частина буде без тіней, частина з тінями, і воно тоді норм більш-менш виглядає. Наприклад, у нас зараз посаджено 2 види травички, і якщо я в одного виду зніму відкидання тіней, сильно картина не зміниться, а FPS виростуть практично в 2 рази, тому що половина геометрії не відкидає тіней. Але та друга половина робить достатньо тіней, щоб трава виглядала ок. Ось. Ну, то вже такі всякі хитрощі на пізніше. Далі такі галочки відкидати динамічні тіні. Тобто, коли ми натиснемо, пропадуть динамічні тіні. Якщо у вас є анімація, то ясно, що перепрошую. Якщо у вас є анімація, то пропадуть тіні зовсім, тому що ну, у вас дерево чи там травичка рухається, і це рахується динамічна тінь. Контактні тіні – це нас не цікавить, можна забирати галочку. Статичні тіні нас теж не цікавить, можна спокійно забирати галочку. І дуже важливе налаштування. Зараз я його знайду, де воно є. Тут в Advanced. Так. Дивіться, тут теж є канали освітлення. Ну, при потребі, ви вже знаєте, що вони роблять. Теж для підсвічування певних, ну, такий Art Direction робити, так як ми вже з вами говорили. Наприклад, там в нічних тінях вам треба підсвітити якесь дерево, але насправді, якщо ви поставите звичайний світильник, він ще там на стіну вам буде світити. Вам того не треба, то ви просто там в дереві ставите інший один канал, на світлі ставите теж той канал, стіна не буде отримувати світло, а дерево буде отримувати. Тобто пам'ятайте, що ви маєте таку можливість. І дуже важливе налаштування саме для оптимізації. Дивіться, я зараз покажу вам. У нас є засаджено поле. Зараз якісь глюки з тінями, на це не звертаємо уваги, і я включу кількість кадрів в секунду. На моїй 4090 при такій густині і травичка без нанітів 38-40 кадрів, плюс-мінус. Тепер дивіться, ось тут я відкрив вкладочку Advanced, і тут з'явилось налаштування Shadow Cache Invalidation Behavior. Ну, типу, там, як себе поводить тінь, і якщо тінь рухома, то воно якось там збирає її в певний файл, і йому загалом, якщо стоїть авто, тобто Unreal сам собі рішає, що з кожною травинкою робити, він грузиться. Тобто зараз ну, до 40 не доходить, 39-40 FPS. Дивіться, я це авто міняю на статік, відразу стало 60 кадрів. Але нічого не помінялося, тобто все лишилось так, як було. Всі тіні, все є. Просто в нас зараз воно підтуплює чомусь. Загалом стало 60 кадрів. І в мене тут, по-моєму, заблочено на 60 кадрах цей проект, тому що навіть в пустому, бачите, 60 вище не піднімається. Тобто воно би і вище могло піднятися. Тобто це от налаштування, запам'ятаєте собі, що коли ви насадили все, вже розібрались повністю з вашим всім розсадженням, просто берете все, що ви юзали для садіння, оце дерево, всі частинки травички, що би ви там не додавали, просто виділяєте все, йдете вниз, відкриваєте оцю вкладочку Advanced, і там, де Shadow Cache, ставите Static. Все, воно відразу ваші кадри в секунду помножить на 2. Що вам ще розказати саме про оцю розмальовку?
Наприклад, ми можемо, от ми намалювали траву, ми хочемо додати квіти. В мене є для цього маки, наприклад, ось такі, я собі його закидаю. Обираю, виключаю ті, що я вже малював, я буду малювати тільки маками. Густини в 100 мені достатньо, тому що я не хочу, щоб дуже багато. І ми просто поверху починаємо малювати там, де нам треба, ще додатково якимись квіточками. Окей, намалювали квіточки, виключили, наприклад, хочемо ще квіточки хочемо. У нас є ще білі, якісь гарні такі. Ну, давайте додамо їх. Обираємо, ставимо ще менше, наприклад, там 30, щоб їх ще менше було. І теж собі малюємо. Ой, то щось дуже багато. — 30. Це просто було збережено цей. Виділений був мак. Все, помалювали собі тими квітами. Можемо ще щось додати. Тобто, наприклад, хочете трошки розбавити траву, щоб в певних місцях вона була вища. Виключаємо всі, що у нас тут є, йдемо в якусь травичку. І що це у нас тут є? Якась висока трава, бачу. Закинемо її. Вона. Починаємо нею. Ну, треба густіше, напевно, там 500 зробити. Просто зараз не видно, треба спуститись вниз. Або її можна просто по масштабу збільшити. Ой, відразу вже стає видно, просто якась ще вища трава. Тобто ви собі можете такими слоями малювати. Ви собі домалювались до якогось, який вам подобається результат. І все, ви виходите з Foliage Painter, і у вас вже є там засаджена ваша територія. Тобто тут, наприклад, можна садити якісь більші території, напевно, тим розсаджувати. Тому що якщо у вас там якийсь квітник, то ви вже більш-менш будете руками то все розставляти. І великої різниці між тим, що я буду оці... Давайте я на пустий якийсь залечу. Чи ви будете ось так по одному витягувати травинки, і ніж ви намалюєте, по швидкодії, по FPS-ах воно не буде впливати ніяк. Тобто це є просто, тому що це все інстанси. Тобто в нас є геометрія у нас в контент-браузері, а все, що ми закидаємо в сцену, це все є інстанси. І тут оце все це теж інстанси, і різниці, чи ми руками витягуємо і щось розставляємо, немає. Чому немає? Тому що повернемося в Foliage. Дивіться, і розкажу про решту кнопок. Paint – це ми зрозуміли. Це ми малюємо виділеними об'єктами. Далі в нас є Select. Що робить Select? Воно дозволяє будь-яку травиночку виділити і посунути її туди, куди нам треба. Тому я і кажу, що особливої різниці між тим, чи ми руками виставляємо, чи ми засаджуємо, нема, тому що ми все рівно можемо взяти руками і пересунути туди, куди нам треба. Ось. All виділяє все, що ми засадили. Але конкретного типу. Тобто от в нас зараз виділена травичка, воно її цей. Так само, як я вже показав, у нас далі є remove, видалить все, не тиснемо. Так. Де воно є? Erase, от. Erase буде видаляти тільки ті, на яких стоїть галочка. От зараз галочка стоїть на оцій високій траві, воно її буде стирати. Тобто все решта не буде стирати. От ми тут насадили тої високої трави, ми просто проїдемося, і воно її постирає. От Fill я зараз покажу. Ми йдемо на нашу геометрію будинку. Fill – це заливка. В мене тут трошки недобре для того випадку підготовлена геометрія, але не страшно. Давайте я виберу тільки цей клаптик трави. Густина, беремо заливку. У мене просто, чому кажу, недобре підготовлена геометрія, тому що в мене вся трава навколо будинку – це є один об'єкт. Ну, в принципі, може бути, але краще було розбити на якісь окремі частинки. Ось, і ми йдемо в Foliage, йдемо в Fill, обираємо чим, і просто клікаємо на кусок геометрії, і воно засаджує, заливає його просто по самій геометрії. Єдине, тут вже треба дивитись на розмір клаптика самої трави. Якщо той розмір є великий, воно може виходити за потрібні вам лінії. От, наприклад, в мене ось тут, от якщо я виділю
Ось землю. На мене тут є такі бетонні, якби якісь лінії від фундаменту. Я не знаю, що таке так було на будинку, але воно їх засадило, тому що просто банально клаптики тої трави є достатньо широкі, і виходить, що клаптик тої трави десь отут, ніби на тому меші, який трава, але його радіус заходить. І щоб такого не було, ну, особливого виходу немає. Ми можемо собі залити. І ми можемо клікати, якщо нам густини бракує, ми можемо клікнути ще раз. Воно додасть трави. Стане густіше. І в нас є два виходи. Наприклад, от у нас є знов ця лінія. Що ми робимо? Ми беремо Erase, виділяємо і робимо маленький, якийсь там 5, наприклад, от пензлик зовсім маленький. Ну, добре, не настільки маленький. 20. І їдемо по тій бетонній штуці. І навколо неї, тому що центр, от точно центру травинок немає на ній, і відповідно воно не буде їх стирати. Нам треба попасти нашою резинкою, яка стирає, на центр травинок. Ми собі видаляємо це все діло. Ну, це, звичайно, така трохи морока, але знову ж таки, якщо у вас є відео, то ну, на певних ракурсах може трошки з тим треба побавитись, щоб того не було видно. А в інтерактив, якщо ви хочете гарний, то вже можна трохи побавитись. Ну, допустимо, ми видалили. Єдине тільки, давайте я матеріал інший накладу, бо я не розумію, що відбувається і навколо чого танцювати. Навіть немає папочки з матеріалами. Так, Materials. Я створю швиденько темно-сірий матеріал просто. Ось так, щоб ми бачили. Ось. І тепер що ми можемо зробити з тим всім ділом? Ми обираємо ось, в даному випадку, в цьому наборі трави немає маленьких клаптиків. От в другому наборі трави є маленькі клаптики. Ми собі закидаємо сюди той маленький клаптик. В 3D Max, як це зробити? Теж можна, якщо у вас є якась трава, можна просто відділити невеликий її кусочок тої розсадки трави і ним працювати. Забираємо того великого, є у нас той маленький, робимо, там, наприклад, густину 1000 і розмір розсадки зовсім маленький. І просто під край починаємо. Не починаємо. Добре. Не хоче. Що таке? Комусь не малює. Окей. Зараз. Цим стирачкою малюю. Так. Ось, я вибрав пензлик. І просто попід лінію починаєте проходитись вже тими дрібними. Це просто з іншого збірника і на них інший матеріал, тому воно кидається в очі, що воно інше. Але якщо б там однаковий матеріал на них був, так, тут вже забагато. Можна навіть пензлик сам зменшити і загалом просто проходитись і малюєте собі таку тоненьку лінію. У мене дуже скаче мишка, бо все тормозить, не розумію чому. Ось. Ну, я думаю, ви зрозуміли принцип. Тобто підганяєте максимально маленьким відрізком травички і проходитесь просто дуже близько до. І з шрифтом, звичайно, ви можете повидаляти ті, що вам там вилізли от нагло. Ось цей тут виліз. Його можна видалити, тільки він чомусь не видаляється. Ага. Ну, добре, трохи завелика. То все-таки я не той набір травички взяв. Десь в мене були ще менші клаптики. Якісь такі. Треба знайти якісь такі зовсім маленькі. Або, ну, найчастіше я це роблю, якщо в мене є з Max 3 травичка, я просто беру від неї, відрізаю якийсь такий кусочок, або теж в 3D Max готував вже кілька разів. Брав той клаптик трави і просто розсував його такою лінією. І потім тими лініями, якщо в мене там треба було, розсаджував вже вручну. Так, це така трошки муторна робота, але пізніше воно буде дуже класно виглядати. І, ну, прям так кайфово буде на то все діло дивитися. Так, давайте повернемося, ще розкажу, що тут є. Окей, так, Paint, ласо. Ласо – це для виділення. Тобто
Ну, тобто, як ласо? Це просто, знову ж таки, пензлик, яким ми малюємо, і там, де ми натиснули, воно просто виділяє ту частинку. І ми можемо її або там видалити, або видалити. Це в нас є ласо. Так, deselect, то так само ми можемо виділити якусь частинку і потім деселектом якби зняти виділення ще з іншої частинки. Ну, тобто тут просто він, оцей Foliage Painter, Foliage Mode, він є, я би назвав його таким деструктивним в плані того, що якщо ми вже щось зробили, щоб нам щось змінити, треба там видалити і тоді наново намалювати. Тому він є деструктивний. І зараз я покажу другий метод, він буде вже не такий деструктивний, хоча, знову ж таки, з одної сторони, не такий гнучкий. Тобто там ми вже в другому методі не зможемо виділити окреме дерево там і посунути його трошки. Так, і Single теж це така штука, яка дозволяє не витягувати звідси по одному, а тиркати конкретно мишкою. Просто воно так, ми в повітрі на 20 см. Ми тиркаємо мишкою, і в тому місці з'являється той кусочок трави. Але давайте ми масштаб зменшимо. Ось, тобто це поштучно, грубо кажучи, можна single, поштучно вибраний елемент, клац, типу, і воно там з'являється. Просто, щоб не витягувати кожен раз з контент-браузера. В принципі, по Foliage Painter все. Тобто, знову ж таки, ми беремо, я виділю все, крім дерева. Ось так. І просто залию. Зараз тільки перевірю, чи там якихось диких налаштувань немає. Так, 5000 точно нам не треба. Ось, і просто тиркну, і воно залиє тою травичкою нам, зробить поле. Просто одним кліком. Бо ми тут собі наклацали. Ось таким чином виглядає проста розсадка рослинності в Unreal. На наступному занятті я розкажу вам про процедурну генерацію контенту. Вона дозволяє теж розсаджувати рослинність і не тільки. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А з вас лайк і, як завжди, побачимось в наступному.